І у продовження теми. На Харківщині активно оновлюються медичні установи. Мова йде як про заклади обласного центру, так і про ті, що знаходяться у районах області. Капітальні ремонти медичних закладів розпочалися за ініціативи голови Харківської облдержадміністрації Юлії Світличної. Що вже встигли зробити – далі у сюжеті. Обласна влада на чолі з губернатором області Юлією Світличною докладає максимум зусиль для розвитку медичних установ по всій області. Адже створення якісних умов як для лікування пацієнтів, так і для роботи лікарів – один із головних пріоритетів у її роботі. Так, першочерговим завданням була реконструкція та ремонт Харківської обласної клінічної лікарні. Деяким її корпусам понад 100 років, а нових ремонтів і обладнання відділення не бачили подекуди півстоліття. После такого внимания губернатора и того, что Юлия Александровна услышала те как бы, необходимые моменты, которые хорошо было бы сделать, начались активные работы. Сьогодні лікарня має не тільки відремонтовані відділення та новий вигляд, а й сучасне обладнання. Його до медзакладу передала губернатор. Кожна людина зіштовхується з охороною здоров'я. Як пацієнти, так і лікарі повинні мати якісні, комфортні умови. Зараз проходить медична реформа, але в жахливих умовах доводиться лікарям лікувати пацієнтів. І медична реформа буде сприйматися тільки тоді, коли будуть якісно відремонтовані лікарні, буде сучасне обладнання і фахова медична допомога. Саме це забезпечить сприйняття людьми медичної реформи і діяльності влади, зокрема. Саме це ми робимо в Харківській області. Гостро стояла у Харкові проблема оновлення обласного онкологічного диспансеру, у якому застаріло все, як приміщення, так і обладнання. Глава області Юлія Світлична ініціювала зведення нового онкологічного закладу. А поки триває будівництво, старий онкоцентр підтримують у належному стані. Нещодавно тут відкрили нове відділення реанімації. Весь проект нового онкологического центра, он предполагает определенную стадийность и этапность. Да? Вся эта этапность выстроена таким образом, чтобы ни в коем случае не нарушить тот лечебный процесс, который происходит. Позиция нашего губернатора Юлии Александровны Светличной заключается в том, чтобы не только построить новый онкологический центр, оснастить его современным оборудованием, а чтобы весь этот лечебный процесс ни в коем случае не прекращался, с одной стороны, а с другой стороны, чтобы качество этого лечебного процесса, качество диагностики и условия, в которых находились пациенты, они улучшались уже сегодня. На переконання губернатора, якісні зміни в медицині мають відчути не лише жителі обласного центру, а й на віддаленіших куточках області. Тому роботи з оновлення медичних закладів, окрім Харкова, ведуться у всіх районах області. Ось, приміром, Краснокутська центральна районна лікарня. Капітальні ремонти тут проводяться майже у всіх відділеннях. Причому це роботи як зовні, так і зсередини. В цьому році, як ніколи, ремонтуємо дуже багато відділень. Приміщень. На даний час в цьому році ми проводимо капітальні ремонти на 6 об'єктах. Як правило, це фінансування і районного бюджету, і з обласного бюджету. Медичний заклад також отримав сучасне обладнання, зокрема й для дитячого відділення. Це і електроодсос для дітей з бронхолегеневою патологією, це сучасне фізіотерапевтичне обладнання, апарат ультразвукової і діагностики є для дітей, і для лікування дітей апарату ВЧ. У нас кілька інгаляторів сучасних для небулайзерної терапії, теж для дітей з бронхолегеневою патологією, надзвичайно зручно. Значних перетворень зазнала і центральна районна лікарня Ізюму, яку не оновлювали більше 40 років. Завдяки капітальному ремонту відділення мають сучасний вигляд, а нове обладнання дає змогу якісно проводити необхідні обстеження. У нас зараз повністю нові апарати УЗІ, у нас встановлений новий апарат мамографії, лабораторна апаратура. Не менш яскравим прикладом є й Балаклійська центральна районна клінічна лікарня. Тут за сучасними вимогами відремонтовані і оснащені майже всі відділення. Зразковим є і відділення інтенсивної терапії. Я працюю в цій лікарні, в цьому році буде 30 років. І таких перетворень я не пам'ятаю. Не пам'ятають мої колеги, ті, які працюють зі мною також вже досить довгий час. Тому що зараз робиться все
комплексно, системно. Тобто, якщо взялися, то зробили все від початку до кінця. Завдяки зусиллям голови області Юлії Світличної активно впроваджується і медична реформа на селі. Так, у різних районах області будуються сільські амбулаторії. На сьогодні зведення медзакладів триває у Балаклійському, Валківському, Дергачівському, Зачепилівському, Красноградському та Куп'янському районах. А у Краснокутському та Харківському районі сучасні амбулаторії вже відкрили свої двері для пацієнтів. Я задоволений, і найголовніше, що люди бачать ті зміни, вони бачать, що це робиться, а вони, ми чули це, як говорили, що ніхто не вірив навіть, що буде в такий короткий термін реалізована така історія, але нам вдалося, і це свідчить про те, що ми працюємо саме задля того, щоб наблизити якісну сучасну медичну допомогу для людей, щоб вона була для них зрозуміла, і щоб вони бачили, що з боку держави дійсно багато чого робиться в цьому напрямку. Разом із будівлею, яку комплектують сучасним обладнанням і транспортом, зводять і житло для лікарів, що дозволить залучити молодих фахівців до роботи у маленьких населених пунктах. Крім того, Харківщина стала одним із 5 регіонів в Україні, де у тестовому режимі запрацювала система телемедицини. Комп'ютерне та програмне забезпечення для цього вже є. Юлія Котелевська, Вечірні новини.